Вітаю вас, шановне панство! Продовжуємо другого Відьмачка проходити. Ну що ж, давненько я не заходив, всякі були справи, відновлення роботи, ну і таке інше. Так, сьогодні про всяк випадок попереджаю, що можуть бути трохи сторонні звуки, ну це вже не звертайте увагу, в мене просто Катюха захворіла. Да, воно, якраз вона показує своїм виглядом. Ну, нічого, я думаю, видужає. У нас, звісно, в місті сьогодні знову була катастрофа у вигляді прильоту. Ну, що поробиш? Що поробиш? Не залишають нас у спокої ці мугиряки. Отже, того разу ми добили Добили того разу Кейрана, так? Отже, що у нас тепер за завдання? Кейран, завдання виконано. Ну, мабуть, ми маємо тепер поговорити з кимось із своїх друзів. Я не знаю, з Золтаном або, можливо, з Верноном Роше. Та й взагалі, я думаю, зараз вже має закінчуватися перший акт, який полягає у проходженні флотзама. Подивимося, що воно далі буде. Ще ж я маю знайти прання богохульника, знайти всі схеми. А я придбав всі схеми? Ну давайте подивимося. Так, схема. Кейрінська шкіряна броня. Не те. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так, все на місці. Залишилось тільки виготовити. Ну гаразд, поперлися. Кудися. Ні, це я кудись не туди завернув. Ага. Все, зрозумів. Сюди і направо нагору. Ідіть до тюремної барші. Ідіть за тріс. Все. Все було значно простіше. Треба було просто йти за тріс. Ну добре. Побігли трохи колами. Ось нічого страшного. Так, крок сюди. І тепер сюди. І зараз будемо дивитися, що тут відбувається. Чи треба знайти штаб Роше. Привіт, сенсейко. Радий тебе бачити. Штаб Роше. Він десь був над найцікавішим місцем цього міста, над борделем. Так, де це в нас місце? Воно ще й об'єднане із шинком. Це взагалі цікава історія. Так, чатик працює, це чудово. Він сьогодні оновився. Сподіваюсь, далі буде працювати стабільно. Так, ну це трошки не схоже на штаб синіх смужечок. Трохи не туди занесло мене. А де ж він ще може бути? Де цей Вернон, тобто Роше, загубився? Такс. І на мапі, як на гріх, жодних якихось цікавих вказівок. Він через дорогу від борделя. Тобто майже, я зрозумів. До речі, я якраз сюди і прийшов. Треба ж таке. Так, давайте зараз тут понишпоримо, подивимося, що тут є. Десант Роше питає. Проблеми? Є ніяких проблем. Кожен веде розвідку, як знає. Так, ну привіт, Роше. Лоредо задумав щось велике. Didn't say anything specific, but in his mind's eye, he saw them on the prison barge already. Your vet sounds smarted bigger fish than their commandant. Laredo's got something going with Sheila, so I'd take him seriously if I were you. You never know. Maybe the sorceress hunts more than monsters. You'll get a chance to show your mettle. If we're to capture Foltest's murderer, we'll have to clash with the Squirtle. I sent the boys out into the woods. Tough going, too dense. My scouts got ambushed and barely escaped. It's
It's no picnic hunting elves in the forest. Tell me something I don't know. My people saw the Kingslayer again. He knows we're here, but he's not even trying to escape. Seems he's waiting for something. I think it's our move. Ну, власне, нічого більше нового він не розповів. В такому разі пішли за тріс. Більше нічого робити. Так. Моя нова хатня тваринка. Білка, вона сидить у невеличкій скринці і визирає звідти. Подекуди. Добре. Який дощ. То, що якщо пропаде інтернет, не переживати, то біл. Ні, на щастя, дроти він вже не гризе. Тож нічого такого. А погода... Будь здоровий, хто б ти не був. Ось ці завдання. Ну, побігли, подивимося, що вона нам розповість. А, це ж той самий корабель, на який мене не пускали. Поговори з Б'янкою, там квест у синіх смужок веселий. Я її і не помітив. Ну добре, як скажеш, побіжу до Б'янки назад. Пробіжки під дощем. Що може бути краще? І це я зараз не жартую. Так. Виходимо сюди і сюди. Пора вже залишати це містечко, таке враження, що воно десь у глибинах Англії знаходиться. Так, знову. Через дорогу, кажеш, від борделю. Ага, ось це місце. Добренько, ну що тут у нас? Б'янка, ти Б'янка? У костюмі? Перевдяглася? Ні, не ти. Ти Б'янка? Ти більше на Лютіка схожий. Так. Тож де Б'янко? А, ось ти де. Іди сюди. Вес. Is your hatred towards the Scoia'tael some sort of revenge? You don't know me, Geralt. Human or non-human, it makes no difference to me. We were chosen to fight the Scoia'tael, and that's the mission we pursue. To me, the Scoia'tael are but bandits hiding out in the woods. If there were humans among them, I'd kill them in a flash just the same. Цілком справедливо, мені подобається її бачення. Nice area, isn't it? I prefer these little towns, forgotten by gods and people alike, to palaces and castles. It's survival of the fittest here. At least you know what to expect. So yes, I like it here. І останнє запитання. In the blue stripes. Why do you ask? I have trust issues. I'd like to know who's covering my ass. No need to worry, Witcher. I'm good at what I do. Так. The man we're looking for is much more dangerous than any Scoia'tael. Must be, if he managed to outwit Geralt of Rivia. It wasn't the first time someone tried to kill Foltest. I killed an assassin before. That means there could be more assassins out there. If anyone screws up, it won't be me, I assure you. I'm a soldier because I do it well. Ever dreamed of a different life? Finch, our marksman, once tried farming, but he just didn't have the hands for it. Bet he'd get me right between the eyes from 80 paces off. 100. I've tried cooking, darning, smiling like a doll, serving beer in a tavern. None of my thing. Цікаво. The man we're looking for is much more dangerous than any Scoia'tael. Must be, if he managed to outwit Geralt of Rivia. It wasn't the first time someone... If anyone Так, screws це up. вже було, тоді чого воно було підсвічене. Ну, квесту тут немає. Кажеш, з солдатами за столом. Добре, зараз спробуємо. I wouldn't mind a shot. Celebrating something? A great victory. Interesting. We did away with Veopatis, or whatever the hell they call him. 13 hacks off his head and nailed it to his arse. You behaved like swine. What? We're not allowed a bit of fun? It was only a wooden puppet. Come on, let's play our game. Right, toothpicks. Knife throwing. Care to try me? Кидання ножів. Gladly. Щось таке Press було у against the Райзен. picture. Place your bets, gentlemen. 10 to 1 on Vess. Ага. Ясно. Ну що, прикольно, Picture. так. Map on the wall. І що? Мапа на стіні, ну і далі. Що ви Vess хочете? wins.
Я не зрозумів. There they are! Those are the shitheads who desecrated Vale Patis's statue! Pitchforks! Which will you say, Bumpkin? What's going on? Nothing. We had a little competition. They threw knives at a statue of Vale Patis! It's blasphemy! Our gods desecrated by soldiers! They're no ordinary soldiers, but blue stripes. Know what that means? Blue or green, it's all the same to me. They're whoresons, all of them! What did you say? I just... You said what you thought. Good, that's the way. Beer for this brave man. And drink to my health. Here's to the whore's son, Vernon Roach. Vernon. You've got shitty glassware in Flotsam. Not fit for a hero, but I've got an idea. Drink the whoreson's beer from the floor. Geralt, do something. This is nothing I want to get involved in. I'm out of here. І весь квест, я так розумію. І замкнено. Я оце навіть не знаю, просто... Geralt, Ага. wait. You're too Ага. hard on Roach. I don't like sadists. Vernon was a half-orphan. What does that have to do with it? He was raised in poverty. His mother turned to whoring to keep them from starving. The other children called him a whore's son. Hasn't been able to handle that insult since. Come on, let's have a drink. All right. Remember when we had to wait in the cave for reinforcements? How could I forget? We ate Pete, we were so starved. Those were the days. Here's to Pete, tart and nutritious. Так, добре, давай спробуємо ще раз. Я взагалі не зрозумів, що вони хотіли від мене у цьому змаганні з ножаками. Типу, вони навіть не дали спробувати. Чи мені треба було просто кидати навмання у ту мапу? Ну, добре. Давайте ще... Ой, не туди, стій, стояти. Оп. Так, коротше, затримка, я бачу, грає зі мною поганий жарт. Добре, разочок переграємо, а там вже подивимося, як воно піде. І мені теж здалося, що кінець, але це насправді було не закінчення. Ну, я вже казав, що тут квести, в принципі, зроблені чудово. Особливо в порівнянні з першою частиною, прям супер. І перша, не те, щоб на неї можна було скаржитись. А тут взагалі краще. Давайте зараз ще раз ми поговоримо з Вес, я не знаю... Можливо, ці розмови все ж таки на щось впливають, тому давайте про все поговоримо. Так, звісно, дякую, я вже все це знаю. Чому вбиваєте нелюдів, королезгубець, не такий непростий скоєтель. Все. Хлопці, йдіть сюди ще раз. Right. Knife. Ну, спробуємо. Witcher, or on the wall. Ну, кидаю сюди, і що далі? Best wins. Я не зрозумів, що хоч. Коротше, біси з ним. There they are! Дуже Those are the незрозуміло. shitheads! Так, давайте зараз спробуємо. You've drink. Geralt. Так, гаразд. I'll try. Vernon. Leave him alone. It's not worth it. You don't know shit. Consider this your lucky day, mongrels, and get out of here. I have to take a walk. You're too hard on Roach. А, весло на Don't стіні. like sadists. Ну тоді спробую ще. Щось я неуважний. Так. А, ну іди сюди. Так, звісно, гаразд. Best against the witch. Send someone on. Ану. Witcher, map on the wall. Best barrel. Witcher, cured hand. Хто? Де? А, все. Best fish head. Witcher, or on the wall. Geralt wins. О! Вдалося. Непогано. There they are! Those... Pitch. Так, зараз. Ага. Давайте втрутимося. Leave them alone. О, переконання не вдалося.
Цього разу не вдалося. Ну і добре. Цікава варіативність. О, ми б'ємося з Верноном? Нічого собі. А якщо програти? Цікавий поворот, такого я не очікував. Та легше, ти що? Ти ж зараз його вб'єш. Наче якусь пасивку дали. Добре, подивимося. Enough of that! Stop it! Get up, Vernon. Didn't mean that to happen. Leave me alone. You're too hard on Roach. I don't like sadists. Vernon was a half-orphan. What does that have to do with it? He was raised in poverty. His mother turned to whoring to keep them from starving. The other children called him a whore's son. Hasn't been able to handle that insult since. Come on, let's have a drink. All right. Remember when we had to wait in the cave for reinforcements? How could I forget? We ate Pete, we were so starved. Man, those were the days. Here's to Pete, tart and nutritious. Так, вип'ємо за торф. Дуже What do смачна you say to a штука. little competition? A keg of beer to whoever beats Geralt at arm wrestling. О, ще армреслінг. Ну добре. I'll give you my sword, a true antique, but it sacks off many a head. You don't make them like this anymore. All right. Ну, Throat's a подивимось. little dry. Pour us a drink, someone. Remember when I bet a lieutenant I could plough 4 elven halls at once? He said we'd sooner cross the sea on the arses of 4 whores strapped together to make a raft. I'd have managed it. Sure, if only there were that many elf women at the brothel. Let's begin. We'll see if 13 can beat the Witcher. Ну, подивимось. В якийсь момент здалося, що Геральт просто скаже, що Вес 2 штуки, то забагато. Так, у нього вже розпливалося все перед очима. Так, вдалося. Чудово. 13 proves too weak for the Witcher. Keep practicing there, mate. Plough off, the lot of you. Somebody pour me a drink. Remember when I rode my horse into a tree? Оу. Have a shot. It'll refresh your memory. Gentlemen, now it's Fen against the Witcher. Я б, мабуть, не хотів, щоб Вес була тамадою на моєму весіллі. Ти диви, яка затейниця. Тихо, тихо, сюди, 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 сюди. Ей, назад, поверни. Та твою ж наліво. Оп, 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 оп. Це вже посерйозніше буде. Так. Привіт, Діма. Гарного тобі вечора. Geralt, the prize is yours. Здоровенькі були! Serve you well. Якщо ти мене чуєш, Чує. Гни. Gentlemen, to our Він не health, гне своїми just like after the копитками. Battle of Gargu. Aye, that was a right piss up. We puked all over the battlefield. To paradise on whores' arses. І з ким тепер? Чи це вже все? А зараз що, прокинемося десь у Маркарті? У святилищі Дібелли? you did. Never seen anything like it in my life. А, ну майже. Де твій одяг, Геральт? Like what? Such a sight. Meaning? Better you don't remember. But I want to know. I tell you for a few odd ends. Так, погрожувати я не стану. Добре, хай. На. You can do better than that, surely. Ах ти ж зараза. Скільки ж тобі треба? You can do better. Та ну. У мене ще й гроші витрачаються навіть на невдалі спроби. There. Now talk. Talk to the madame. She knows the details. Так, все це нормально. А одяг, а мечі. О. Ти казав. Ти правду казав. Квест прикольний. Так.
Поговоріть з мадам. Так, добре. А ну, давайте чекнемо. Похмілля. Ви пам'ятаєте, що Геральт вирішив по-дружньому випити з людьми Роша? Прокинувся він потім з жахливим похміллям і нестерпним відчуттям, що робив те, чого не повинен був. Він вирішив дізнатися правду і розпитав мадам. Подивися на шею, кажеш. Якісь сліди від укусів. Вампіри чи що? Слухай, ну... Схоже на те, або це татуювання. Я щось про це пам'ятаю. Як у тому фільмі Notting Hill. В самому початку головний герой розказував, а це салон татуювань. Місцевий хлопець Джо якось зайшов сюди по п'яні, і потім так і не зміг пригадати, чому обрав татуювання «Я люблю Кена». Отут і щось подібне. Ну давайте з ким поговоримо. Де це взагалі? Ану. Мадам. А з якої мадам? Це він про кого? Він, мабуть, про власницю борделю, так? Ну, пішли поговоримо з мадам. Вона тут, власне, єдина, хто підходить під термін мадам. Тому що чарівниці леді. А це прям мадам. Така, що всім мадамам мадам. Вона тут була в підвалі. Жіночка мені тут підказують. Яка цікава татуха. Ну, пішли, татуха. Все, тепер у мене Геральт буде татуха. Так, а ну, треба пригадати, де тут у нас прохід туди, куди я хочу. Здається, тут. Ні, це окрема кімната. Пригадав. Мене трохи вибішує місцева механіка дверей. Тобто у всіх іграх двері як двері, просто проходиш або завантажуєшся в іншу локацію. А вони роблять вигляд, що ти проходиш, але насправді завантажуються в іншу локацію. Ой, це не там. Це не та, мадам. Вона не тут. Чи це вона? Greetings. What can I get you, fine lad? Привіт, барпорки. Що тут вчора сталося? They say you know what happened here yesterday. I do, but you'd be better off not asking, darling. Talk. Nothing's for free, especially in a brothel. Та в мене грошей нема платить. Ну добре, звідкись... Я думав, це 41 це всі мої гроші, а вон всі мої гроші. У мене 1000 монет, тоді нормально. Ну на. Maybe another time then. Стій, я заплачу більше. They s- I do. talk. Nothing. Ого, ну давай так. All right. Talk. 5 of you came in, or crawled in, I should say. I was crawling. Indeed. One of the blue ones ordered 5 girls. I gave you the best because you showed me good coin. What happened next? This is the interesting bit, because instead of ploughing them like the normal soldiery, you mounted them and told them to give you a ride to the port. Can't be. Ask the lass in the uniform then. Vess was here too? Sure was. She tried to stop you, but you were too much for her. Remind me, which one was this Foltest they killed? Care for a little? Так, нормально. You don't say. Весело, нічого не скажеш. Осідлали 5 хвойт, щоб поїхати на них до моря. Ти це чуєш? Так, не знаю, найсерйозніше, що я робив з другом з перепою, це всю ніч дивитися Бога війни і голосно обговорювати особливості сюжету. І це найбільше, насправді. Добре. Так.
П'янка, кажете, так? А де моя форма? Хто її забрав? А зброя? А все взагалі? Алло, мої речі. Поверніть мені мої речі. Заходимо, Вес має бути десь тут. Привіт. О, карта долини Понтар. Тільки я хотів з Вес поговорити. I talked to the madam. Is what she says true? I tried to talk you out of it, but you insisted you cross the river on the whore's arses. Tried for several hours, but it just wasn't going to be. What happened next? You said you wanted to be one of the blue stripes and had to get yourself a tattoo. What tattoo? One like ours. And you got it. І ви його отримали. Where are my things? You left them all over the place. I gathered them in that trunk by the window. Thanks, Vess. І отримав татуювання. Ну все, значить, ми цю гру точно проходимо не за скоєтелів, а за сині полоски, за роше. Інакше нас просто не приймуть. Біля вікна. Скриня біля вікна. Оця чи що? Ні. Яка конкретно? У вас тут багато вікон. Hello. Ага. Розумів. Все, забираємо, давайте вдягатися назад. Що він тепер буде з цією татухою робити? Якби ще та татуха була, наприклад, я не знаю, в непомітному місці, а це ж шия, всі побачать, треба носити тепер сорочки з високим коміром. Так, маю хист ловити такі речі. Якщо пам'ятаєте, у мене чорний лицар пробігав половину гри в рожевому обладунку. Шкіра, так, загартована шкіра, броня +1. Давайте ось це. А, це рукавички, це трохи не те. Поношені чорботі не треба. Броня Астрогара. Штани. Рукавиці травника хай будуть. По зброї. Чудовий срібний меч. Що за зазубрене лезо? 1925. Слухайте, це і кращий. Тут взагалі треба трохи попродавати мечів. Угу. Ну, беремо зазубрене лезо. Прикольний меч, мені подобається. Що у нас ще сюди? Пастки, давайте поставимо ось ці. Трофеї. Трофеї. Бімби у нас є. Ну, хай буде бімба саму, може знадобиться. Добре. Так, для завдань. Ремісничі схеми. Опа, трофеї. Трофей Кейрана. Броня +3. Ну, прикольний трофей. Не кожен відьмак мав за честь вбити Кейрана. Добре, з цим квестом закінчили. Тепер треба сходити до квесту у травниці. Травниця. Де вона у нас живе? Здається, в селі Біндюга. Село Бандюга. Могли б назвати це село Поворознюк. Не було б різниці. Так. Що, сюди? Так, мабуть, сюди. І сюди, і погнали. Давайте дивитися, бо я не пам'ятаю, де саме тут живе саме ця знахарка. А двері, на жаль, не підписані. І у нас хто? Дружина Хороба. Well enough, Sonny. What you looking for here in Lobenden? Kingslayers. Well. Seems I outlasted even Foltest. Now just to outlast... А, ми з нею вже розмовляли колись. Добре. Це явно не вона. Пішли шукати далі. А що це у вас коїться? Седрик, Ведрик, де вареник. Борода із салом. Так. Тут нікого. Це те щось корисне є. Давайте позбираємо трошки. Типовий відьмак. Всім в хати залазить, все корисне збирає. Два мечі. До речі, можна було б користатися двома мечами, але для цього вони мають бути короткими.
А у Геральта ці мечі, я б сказав, півторашки. Тобто можна користатися однією рукою за достатньої сили, але це важко, і другого меча ти ніяк не візьмеш собі. I told you to leave me alone. І де ж це знахарка? Тут, здається, скорняк живе. У якого ми тролячу голову знайшли. Welcome, White One. Чи ні? А, це ти. Ну, не знаю, в неї начебто нічого і нема. Давайте їй здамо зайву зброю. І мітла додаткове озброєння. Норм, норм. Чудовий короткий меч. Все, зайві мечі продали. Ну, вона схожа насправді на What are you doing? алхімічку. Але тут я чомусь нічого не знаходжу такого. А ну, сенсейка, не міг би ти трохи уточнити, де шукати цей квест? Щоб я зайвий раз не бігав. Чи з тобою можна ще раз поговорити? Чи можна з тобою в кості пограти? Амулет? Який амулет? Так, давайте поки що зіграємо в кості. Треба трошки грошенят надибати. 1, 3, 3, 4. Всього одна пара. Слабка комбінація. Так. А що у суперника? Теж одна пара. Більше за мою. О, я ще й неправильно зрозумів систему. Той, що в новачка був. Угу. Цікаво. Треба подивитися. Ну, міг, можливо, і продати, не знаючи, що він буде корисним. Ану. Особливо, якщо це було у розділі сміття. Так, шкіряні чоботі, рецепти, кіт, рецепт, отрута, олія, кров фальки, балісса, покращення гномів, ордер на арешт, у топці, 3 роки, Кейран, долина квітів, вербена, чистотіл. Це дуже погано, чи не можна виключити певні типи предметів? Пожежа, шкура, мангуст, лист, світ, схема, тканина, схема. Кейронова тканина. Меч, ключ, лист. Залізний каркас, до речі, не знати нащо тепер. Фрагмент механізму балісти, так і носимо з собою. Взагалі це мав би бути квестовий предмет. Квестовий так просто не продаси, але я його у себе не бачу. Квест серце Мелітели в щоденнику. Зараз подивимося. Так, горе переможеним. Це пролог. Це нас нема. Хоча я подивлюся все. Ось о. Серце Мелітели. За допомогою новачка Відьмаку вдалося непомітно пробратися на борт. Угу. Цікаво. Ну, добре. Тоді поки що побігли назад. Зараз я, може, ще забіжу до одного з торговців, якому зазвичай все продавав зайве. Взагалі треба собі виробити звичку продавати зайве комусь одному конкретному. Щоб не губити речі корисні. Серце Мелітели. So how's it going, dear? Everything all right? А ти чим торгуєш? Овочі, так? Торговець. Це був торговець гномів. Пішли, подивимося. Можливо, він тоді... Ага, просто не видав амулета. Ну, можливо. Так, давай торгувати.
Що в тебе є цікавого? Ремесло, сміття він не продає, звісно. Ну, ні, схоже, не продавав, або асортимент оновився. Ну, пропало, то пропало. Не страшно. Добре, що квест з Вес не пропустили. Цей насправді прикольний. І цю татуху нашому Геральту ще пригадуватимуть довго, я так думаю. I think the stew's ready. Ну що, побігли тоді за головним квестом. Пивці королів. We might want to stir it. What's in these crates, boss? King's redemption. Any knows? А, не знаєш, як вивести татуювання? Listen, you know how to remove a tattoo? I thought you looked different. Couldn't put my finger on it, though. Think it looks alright? What's it of? A naked lady brandishing a sword? Geralt. Alright, you can stop now. Hey, I didn't give you that tattoo. There's this mixture that cleanses the tissue just beneath your skin. And to make it, I'll need green mold, white myrtle petals, and wolf's aloe. Well, I'm off to hunt down some herbs. I'd appreciate it if you didn't mention this to Dandelion. And you can stop laughing. No, I can't. Так, добре. How's it living with... Splendid. Shorty's told me about his 16 children, all named after Temerian troop divisions. And I know his nickname has nothing to do with his manhood. Nice to know that you care, though. Glad to see you in a good mood. I think I actually liked him. They're Так, здається, ми про це розмовляли. Так, а я щось не зрозумів. Ідіть до тюремної баржі за тріс. Чи це треба зробити вночі? Можливо, і вночі. Так, добре, давайте почекаємо до ночі. Медитувати. Десь... Ну, десь отак. Угу. А, я зрозумів. To speak with the wounded prisoner. No one's allowed. I'm here on Commandant Burrito's orders. I already cut a deal with you, but So get out of my way. he won't tell you much. He's dying. Угу. Пішли, подивимося. Shut your traps. Stop bloody moaning down there. Look, Coffer's dozed off. Wakey, wakey, coffer. You'll fall asleep forever any day now. They beat him bad. He's got at least a dozen fractures. I'll need your help. What do I do? The spell I'm going to use is painful. It could kill him if he thrashes around. I'll use the Axie sign to calm him. Perfect. Походу в діалозі сказав, що амулет не магічний, вони його не віддали. Ага, зрозуміло. Hey, birdie! Ну, дуже You get неочевидна wet just річ. looking at me. Get ready, birdie. We'll be there to see you right after our watch. Так. Ще одна гра а-ля QTE. It's no use. You wish, Horson. I'm no traitor. He's raving. Vadgun? Where am I? In Flotsam, on the prison barge. The convict's barge? I'm done for. How did Laredo's goons catch Yorvith's right-hand elf? I was betrayed. How else? You'd be dying in pain if it wasn't for us. If it wasn't for the Dwarn, I wouldn't be here. There's a Witcher in Yorvith's unit. Like every Dwarn, he turned out to be a bastard. What happened? He betrayed us. He said he had an offer for me. So we met, where roses of remembrance grow. I should have known. Roses of remembrance? Yes, some of the last in the world. He thought that I'd betray my elven brother in order to control the unit. I refused, and there was a fight. I've never seen anything like it. No human can move that fast. It was a massacre. I was the first to be hit. Thus I survived. I would have bled to death had Laredo's men not found me. Letho will kill Yorvith, and all will be lost. So many dead, so much suffering, all for naught.
Why does the Dwan want Yorvith dead? He used us from the start. Our hatred. But he no longer needs Yorvith. Sees him as a thorn in his side. I don't know what Letho wants. What does Yorvith want? Why Flotsam? Go plow yourself. Only I can warn Yorvith. Tell me. We're fighting for much more, Witcher. Flotsam is only the beginning. We're no bandits, we fight for freedom. In due time, Yorvith will answer the call, and we'll emerge from the woods, joining the battle. What battle? He wasn't specific. In that case, I'll ask Yorvith himself. I'd like to see that. Letho. He's the Kingslayer? Yes. We got what we came for. What now? Yorvith. What if Yorvith already knows? I've got an old saying all ready for him. My enemy's enemy is my friend. Warn him, Gwynblade. Yorvith fights, for that is what he does best. He's Enshe, a real one, a free one. Among the last. Fighting makes sense. Now more than ever before. There is still hope. What are you talking about, Kieran? Hope for what? For change. For a better tomorrow. I'll not see it. They'll torment me to death on this barge, and I'll go gladly where the apple trees bloom. But you must warn Yorvith. Yennefer told me that Ciri has departed for good. She inhabits another world and is happy there. Before she left this one, she gave us the Isle of Avalok, our island. We stopped counting time. People believe that the wraiths of the Wild Hunt are immortal. They race across the heavens, gripping in their bony hands swords, their lightning bolts. They take away mortals, ever expanding their cavalcade of spectral riders. They burned the orchard and the house. In their armored boots, they trampled our island. And they made off with Yennefer. I had to get her back. Return to reality. Return to the Witcher's path. Угу. Якщо коротко, я так зрозумів, коли Цирі його врятувала, вона залишила його та Єнефер на якомусь острові в Авалоні, але на цей острів напав дикий гін. I've been to the Isle of Avalok, among the apple trees and the mists. After the massacre in Rivia, Ciri took me there, and Yennefer. The Wraith Riders kidnapped Yen, and I pursued them. But... Triss, this is important. I feel like everything's coming together. When the Witchers found me barely alive a half-year ago near Kaer Morhen, I was fleeing the Wraiths of the Hunt. They continued to pursue me, in the outskirts, then in Vizima when I killed the Grand Master. Now I know it was no coincidence. Kieran mentioned roses of remembrance growing somewhere near here. Cedric claims likewise. If that's true... Right now I should be searching the forest for Yorvith, not looking for flowers. I could restore your memory. You sure? Everything seems to indicate that. Whatever's blocking your memory is clearly weakening. I think I could break that barrier with just one petal from a rose of remembrance. Those flowers are truly powerful. In that case, Yorvith can wait. Want me to go with you? I'd love your company. All right then. Let's go. Добре, Cedric пішли. mentioned there are some old elven buildings near the cascade in the forest. We should start there. Lead the way. Shut your traps. Stop bloody moaning down there. Добре, погнали. Знайти троянду пам'яті. Forever any day now. Так, тільки це не я йду за Тріс, а вона за мною, чи як? You get wet just looking at me. Ти йдеш? Ні? Та ж за умовою завдання я маю... О, все нормально, пішла. Побігли. Цікава історія виходить. І цікаво, чи задумували за сюжетом це одразу.
Враховуючи, що була спроба вбивства Фольтеста наприкінці сюжету першого Відьмака, то, мабуть, таки задумували. А от щодо третьої частини я не певен, чи задумували наперед. Давайте ми візьмемо цю штуку, коло потуги. Може знадобитися, хто його знає, що там зараз ми зустрінемо. До того ж ми йдемо в ліс. А тут зараз можуть якісь андрюхи вискочити на нас. Ендріаги, тобто, і все таке інше. Бережуся про всяк випадок, бо хто його знає. До речі, ота хатинка за річкою за весь цей час так і не знадобилася, чи ми зараз ідемо якраз туди. I think we've arrived. The cascade, the menhir. We need to take the path leading upwards. Gardens in the middle of forests? Those elves really like to complicate things. Stop whining. It's not far now. А, це, здається, вона йде якраз до того місця, де я не зміг зайти у якусь скарбницю чи щось таке. Cedric told me a beautiful legend about this place. Legends are almost always beautiful, especially elven ones. The reality often leaves a lot to be desired. Well, Cedric also said the site itself was something wonderful. Седрик казав, що сайт – це щось чудове. Якийсь чудовий сайт, ясно. Cedric said Cymoril eclipsed even Francesca Findabair with her Oh. beauty, and Francesca's reputed to be the world's most beautiful woman. Cedric drinks too much. He really has visions. Його є видіння, є He дар. really has the gift. He could learn to control it if he drank less. Cedric drinks to get rid of the visions, and that's something I understand perfectly well. Oh my. Lovers. Look, girl. It's beautiful. Зараз щось почнеться. Triss. Cymoril's rose of remembrance. Legend has it they wilt unless nourished with blood, and also if they're sold. But give it to someone you love, and it'll live forever. This one's for you. Oh, Geralt. I want you to keep it. If there's any truth to the legend, it shouldn't wilt, even if you pluck a petal or two. Thank you. This is the statue, Curly. Don't mind us. Imagine the corn we'll get. I won't leave the brothel for a month. 6 weeks even. Where does that woman get the gold for all this? I mean, her and the old man, they're buying a new house. And now these statues for the garden. Must be deflawing the treasury. What's a town chancellor do anyway? It'd be ploughing hard to move. We'd never shift it in one piece. I know. We'll break off the legs, the heads, remove it in bits. Break off your own head, clown. Shut your trap, cunt. Седрик типовий спамер. Всім впарює свій сайт. Так. Давненько я не бився зараз, аби не затупити. Так. Ага, скайрім для нордлінгів. Угу. Підскочуй. Ну, добре, і залишився один. Чим би тебе? А давай отак. Іди сюди. Озброєний лопатою. Нормуль. Крігівці схвалюють. Ти диви. Watch out!
Налякали бусурмани. І що ж за місцевість така? Incredible what the N-shape built before human ships ever appeared in the Pontar Delta. Elves possess a sensitivity humans can't ever hope to acquire. Музика почала нагадувати трайн Looks якимсь like we're чином. stuck. Well, there must be another way out of here. Why are you looking at me that way? Do I have something on my face? What's going on in that head of yours, Witcher? Oh, you know. Stuff. You could use a bath. So could you. Руки на стіл, хлопці. Здається, подібних сцен навіть у третьому Відьмаку не було. Хоча все ж таки були. Ні, якщо пригадати Шані. Яке романтичне місце для подібного. A witcher's blade. Letho comes here to think. Well, he's not here now, so we've no reason to stay. The Dwan stole the story of Eldon and Cymru, but they now steal our roses of remembrance. A more silly and shallow tale I've never heard. An enchanted wood, a beautiful elven couple living within. A handsome human prince arrives, riding a milk-white stallion. Bloody Dwan. We Enshin remember how it was. Limitless devotion, passion, commitment, and sacrifice. Legend has it the lovers' sighs are enchanted in these very stones, though only those in love can hear them. Singing bushes, jabbering stones, elven hogwash. Непогано. Дуже добра видумка з точки зору сюжету. We should take walks more often. For a while there I forgot all about Flotsam, the Scoia'tael, the Kingslayer, the whole world, really. Nice to know I still have that power. I need time to devise the spell. It could take as much as a few days. What do you plan to do while you wait? I'm going to meet Yorvith. Well, don't get yourself killed. That'd be pretty stupid now. What are you getting at? You're about to recover your memory, which will give you a whole new perspective on things. We'll learn what happened to Yennefer,
Uh-huh. And you expect me to drop everything and tell Roach, hey, it's been great, but I've got places to go and people to find? You know, you could. I mean, you don't really owe him anything. I'm just afraid you'll get caught up in something and you won't be able to back out. Yorvath's a sly old elf. He's been fighting humans for a full century at least. This Letho is no common bandit either, and I shudder to think we put him on the warpath. It's a mire, Geralt, deep and hungry, and it could swallow you whole before you know it. It possibly already has. I want you to know that I'm prepared to travel to the end of the world with you to save Yennefer. I owe you that. I owe her that. I'm prepared to drop everything. The trappings of court life, politics, the regicides. I could even live at Kaer Morhen. It's up to you. Triss. Let me finish. I can only say this once. If you want to go alone, I'll understand. And I won't try to persuade you otherwise. І дивіться, скільки ж можна було пропустити. По-перше, можна було пропустити саму подорож сюди з нею, піти самому. По-друге, можна було пропустити цю чудово зрежисовану сцену. Так. Я спіймаю корологу раніше. Ні, ну Геральт, звісно, трохи самовпевнений, але я б не сказав, що він занадто самовпевнений, щоб таке казати. Тож давайте це. I can't know what the future holds. I don't know what else is hidden in my mind. But whatever it is, whatever happens, I don't want to lose you. I'd have to be an utter fool and complete ingrate to let you go. That's kind. Thank you. Does that mean we're leaving the regicides to Roach and tending to our own matters? Що, справді можна спробувати? Аж цікаво. I think so. And I think you're right. I don't owe anyone anything. I'm glad you've noticed that. But that doesn't mean I'm willing to sit around doing nothing. You need time anyway, and in that time I'll catch the Kingslayer. Geralt, please, be careful. I'll go see Zoltan, and together we'll go find Yorvith. With a little luck, I'll capture the Kingslayer, and then we can go back to living our own lives. Good. Will you talk to Roach? I'll think about it. Тобто це був вибір без вибору, фактично. О, до речі, про Роше. Гляньте, де він. Прямо тут. Привіт. Підглядачі, давно ти тут сидиш? Так. There you are. А, стоп. Is everything all right? This is nice. What a beautiful place. Very. How do you find us? Finding those I seek is a speciality of mine. Now, let's get out of here. The Scoia'tael are out in droves. Wait, Vernon. We need to talk. About what? A few days from now, I plan to leave, get back on the path, back to my witcher's work. That'll mean the end of our mission. Care to tell me what prompted this decision? Triss. She knows how to restore my memory. Why not drop everything and leave now? Triss needs time to prepare the spells. You're giving up. No other name for it. You're just giving up. What of the Kingslayer? Many still believe you're him. I don't think I care anymore. Those whose opinions I value, well, they know the truth. Uh-huh. You see someone kick a dog and you're incapable of letting it go. And you want to release that fiend who we've succeeded in cornering, who's thrashing to get out of the cage we've put up around him. I want nothing of the sort. I'm not leaving for a few more days. In that time, I'll catch Letho for you. That's the Kingslayer's name, incidentally. I know how to get him. How? You're not going to like this, but it'll involve working with the Scoia'tael. Is your mind completely plowed at this point? Did Triss put this nonsense in your head? Listen to me. You'll get your Kingslayer soon. I'll give you him or his head. After which you'll clear me of all charges and let me go my way. What else? Perhaps you'd like me to embrace Yorvith in gratitude as well. Yorvith's not my problem. I'm no elf hunter. I've never been one, and I don't intend to become one. Enough. You've made your decision, I can see that. So be it. But I think we all know who's being the prick here. Так, скриня кажеш, так? Скриня. А ну де? Ага, бачу. Дике полювання, орени, екстракт залози ендріаги. Непоганий вилог, давайте почитаємо, що за книжечка. Дике полювання. За уявленнями нордлінгів, дике полювання – це процесія, а точніше кавалькада скелетованих вершників. Вони мчать по небу на кістлявих останках коней. Вдягнені в ржаві залишки обладунків, носять вони на поясі зазубрені мечі.
Подібно кометам, дике полювання є передвісником війни, що підтверджено поза всяким сумнівом. Примарна кавалькада виходить на пошуки жертв кожні кілька років, але їх врожай ніколи не був таким багатим, як напередодні останньої війни з Нільфгаардом, коли лише в одному Новіграді після проходження полювання пропало безвісти більше 20 душ. Цікаво, що в ельфійських та гномових легендах немає жодної згадки про дике полювання. Або дикий гін, wild hunt. Ну, насправді, точний переклад – це саме дике полювання. А гін – це полювання, яке передбачає заганяння тварин за допомогою собаки і коней. Тож, в принципі, дикий гін цілком відповідна назва, як на мене. Добре, побігли тоді назад. Сподіваюсь, не нарвемося на цих скоєтейлів, які тут були. Стрибуємо і погнали. Так, це виходить, що я, в принципі, так і передбачав, що, скоріше за все, я в це місце прийшов тоді зарано. Але прикольно, що вдалося його знайти. Ще до того, як, власне, почався квест з ним. Фенікс оночим чирікнув на знак згоди. Дойдемо до Золтана, треба буде відволіктися на пару хвилин. Бо собаки самі себе не нагодують. Правда? Ні, вони нагодують. Ага, тільки не тим, чим треба себе нагодують, а? Да. Андріаги не вилазять взагалі. Типу, все ж таки пощезали, бо я помітив, що вони з'являлися і після квесту. Ворожі скоєтейлі взагалі були в одиничному числі. Я хоч туди, куди треба, йду. Чи не дуже? Побігли вздовж стіни, знайдемо двері. Так, фортецю цю, звісно, брати в облогу буде дуже неприємно. Уявляєте, по оцих хащах пробувати привозити облогову зброю? З іншого боку, можна перебратися на дерева і як хаджити в книжках про хаджитів і війни в Ельсфері. Зробити, ну, таке. Такого ми вже тут, в принципі, не побачимо. Лодза, мені здається, відноситься до тих міст, які знаходяться у таких локаціях, що зрідка штурмуються. Так, я щось не зрозумів. Все ж таки, де вхід? А, ну ось я майже прийшов до нього. Занадто швидко здався. Добре, пролазимо всередину. Цікаво, якби Геральт не вмів кидати кинджали, то він би не міг і той квест перейти. Поговоріть із Золтаном про скоєтейлів. Ну, побігли, поговоримо. У Золтана з ними наче якісь зв'язки були, або щось подібне. Улік? Ні, ну ти. А це ельф чи що? Чи мені здалося? Ну, схоже так. Гляньте на його вуха. Золтан, привіт. Any news? Triss has sniffed something out. Apparently, there are prisoners on the barge in the port. Squirrels, no less. Zoltan, I need to ask you a favor. Shoot. I heard you know the local Skoyatel. You heard? Meaning some goat's arse and a helmet hollowed it out in the market square. I need some way to get to this Yorvith. You know, I don't want you thinking I'm all chummy with the Skoyatel. And Yorvith detests me. Why would you want to see him anyway? He knows where the Kingslayer is. Yorvith? And here I always thought him a common thug. All right. No reason to sit on our arses. Come on. You can tell me everything on the way. Тобто одразу в дорогу. Добре, через хвилиночку буду.
Tell me, who said I have contacts with the Skoyatel? Arena. What? That's why he wanted to hang you? For making deals with the squirrels? What? I met a few, yes, but made no fucking deals. What about their leader? They say Yorveth's mad, but the Skoyatel are at his beck and call. Sod knows what he wants. Hope you'll tell me what it is. Tell you what, of two evils, Laredo's the bigger prick. Because he almost hanged you? Because he stirs up the locals against non-humans. Eh? And there's word he's colluding with Kedwin. What's his aim? Greed! King Hansel would gladly annex more land and grant Laredo privileges. Come on, we've got a long way to go. Тим часом прокинувся пан Білка і пішов гуляти на підвіконня. Ну, хай гуляє, я думаю, він нам заважати не стане, а якщо дуже заважатиме, то тоді спробую його кудись відділити. Так, Золтан, побігли за тобою. Давай, біжи, чого ти? Не встидайся, та чого ви всі такі тут? Вперед, ти ж мене ведеш. Добре, що хоча б швидкість приблизно однакова. We need to go deeper into the forest. I hope they didn't change the password. You know their password? What are you playing at, Zoltan? All right. The Skoyatel asked me to command a unit. No wonder Laredo wanted you hanged. They may have asked, but I didn't accept their fucking offer. This is it. I was due to meet them here. I know. They're aiming arrows at us. What? Geralt, I know full well you're always vigilant, but quit poking fun at me. Give them the password. What them? Hurry up, they're edgy. Kierkegaard! Stop bawling. What do you want? Countersign. Heidegger. I asked you a question. Take us to Yorveth. Why? If we wanted to speak with you, we wouldn't ask for your leader. Yorveth won't talk with you. You don't know that. Leave while you're still able. The two of you won't scare us off. There are 4 more in that tree. How do you know? I can hear them breathing. One's sick or on Fistek. How? He's wheezing. What? You elfin cock's gone soft? We just want to talk to Yorveth. Wait at the clearing. The dwarf knows where. We'll let Yorveth know. Make sure you do. Come on, Geralt. I know what those elven pricks have planned. Цікава розмова. Been there once. What are you talking about? That clearing is a monster's lair. Huge horse son with a shell on its back. An Ericus in these parts? I thought that was impossible. I don't know the shit's name, but it's terrifying. They sent us into a trap. Tough. Let's go. Ну, я здогадувався, що з тим монстром, з яким ми побачилися у невеличкій катсцені з Йорветом та Лето, доведеться битися. Тож, в принципі, нічого дивного. Щоправда, ще один бос, а я вже думав, що Кейран – це найголовніший бос у першому розділі. Правильно зробили, що зробили неочікувано.
Завжди приємно, коли гра дивує тебе. We're here. That creature prowls down there. Right where we're supposed to meet Yorvith. Exactly. Any ideas? I last fought an Ericus some time ago. I never had the swiving pleasure. Not that I mind. Wait here. What are you... think me a limp prick? Бити павуку краба. Отак просто? А куди це він побіг? Ну, спробуємо, поки що без всяких зіль. This is the place the elves mentioned. That thing approaching us is no elf. To you, Geralt. Monsters are not my specialty. Damn. Клас. Повоювали. З одного удару, значить, вбиває. Але це удар в спину був. Тож, в принципі, може і не рахується. Ну, давайте ще раз. Він швидкий. Не дав. Я не встиг навіть щеклувати Ігні, точніше, Ірден. This is the place the elves mentioned. I'll leave it to you, Geralt. Monsters are not my speciality. Ясно. Схоже, це буде весело. This is the place the elves mentioned. I'll leave it to you, Geralt. Monsters are not my speciality. Хоча, схоже, від Ендріаги, насправді він не надто відрізняється. А ну давай ще раз. Золтан же сказав, що не буде втручатися. Не влучив. Так, тепер влучив. Ну, я, в принципі, і хотів, щоб він зняв з себе це закляття. Ей, якраз в цей момент припинила дію Ірден. Ну. Так, у мене є пастки. В принципі, можна ними теж скористатися. Здається, участь Золтана в цьому бою – це багуля. Ні, для боса він заслабкий, я б сказав. Оу, красунчик. Ну, знаєш, у мене теж таке разочок було з перепою. Але ж треба було, щоб це сталося з тобою, павухокраб, прямо зараз. Так, давайте Квен. Треба його відволікти, щоб він наступив на цей знак. Давай, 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 сюди, сюди, за мною. Смачний відьмак, іди сюди. Ну і все, зараз мінусанемо. Ось вам і павукокраб. Добре. Так, давайте пастки наші збирати, якщо дадуть взагалі. Не схоже. A lovely show, Gwynblade. But tell me, was it worth it? An uneven fight and certain death await you anyway. I could ask you the same thing. What do you want, that gun? Speak quickly before I kill you both. Letho betrayed you. He wanted to make a deal with your comrade, Kieran. Kieran ep Esnillen is dead. 2 weeks ago, his warriors were ambushed and killed. You should invent better lies, Gwynblade. He's on the barge, wounded but alive. He turned Letho down, and his unit paid the ultimate price. If you speak the truth, Letho will die. But words alone are not enough.
So the hired assassin turned out to be a traitor. It's his word against yours. For now, why do you trust him? Because he's a Dwan who agreed to do shady work for you? He did what had to be done. He proved nobody's untouchable. You attack and murder the people of Flotsam, forgetting that elves and dwarves live among them. That's no life. They've been stripped of self-respect, forced to live and die by human laws. They're more Dwan than you, Geralt. What's your angle, Yorvith? You wouldn't understand. Hiding in woods, killing berry pickers, eating roots. We live by our own rules, doing what's necessary to attain our goal. What is your goal? What's it to you, Geralt? Esseth Vatgern. You tell me to stuff it up my arse. Not everything deserves that fate. My life now depends on your whim, so I'm curious. Then listen well. The two dead kings were whoresomes who damned their own children to stay in power. But in the East, there's someone truly deserving of a crown. You still trust this assassin? You may be lying. If I'm lying, so did Kieran. We'll investigate it for his sake. We shall see how Letho reacts to your sensational news. Where is he? The ruins of Kelmerwed. For some reason, he likes the place. My unit will cover us. Ready? Why did you want Foltest dead? He might have appeared charming, but in reality, he allowed the elder races in Temeria to be oppressed. He was like old Dwan, but his death has more significance. We need to go. Ну, робити нам більше начебто нічого, тож пішли. 3 пастки втратив, але у мене ще 12, тож нормально. Tell Letho you've captured me and want to hand me over to him. And you? I'll be unarmed, hands bound. If you're not lying, his reaction will confirm it. I don't trust you, of course. My warriors will cover us if you try anything stupid. I get it. I don't think so. Do anything stupid and they'll tie you down on an anthill, face-coated with honey. You'll scream so loud even the storm riders will hear you. Are you always so grandiose? We could just tell Letho to own up. I'd fail men Menhirya Tenveda. Conquer with courage rather than strength. Exactly. Let's go. If he's betrayed me, Letho is a dead man. Добре, підемо, спробуємо. Тільки я трошки логіку де бачу. Типу, нащо видавати... Нащо в такому вигляді приводити сюди Йорвета? Ну добре, зараз, я думаю, зрозуміємо. Geralt of Rivia, what's the meaning of this? I'm here to negotiate. Yorveth, the woodland fox caught at last. I underestimated you. I wondered what a human was doing among the Scoia'tael. My enemy's enemy is my friend. Know the same? The Scoia'tael are my brothers in vengeance. Joke's over. Unbind me. Who are you? You really don't remember? I'm sick of that question. So it's true. And here I feared that you would ruin it all. I am Letho of Gullet. I'm a Kingslayer. I wondered what a... Так, це вже було. The Scoia'tael. Ага. Kieran Esnilin told me you want to eliminate Yorvith. Even if I do, why would you help me? Bleda Dwan. Demavend, Foltest, who else? Who the hell are you? We've met, Geralt. Do you remember? No. I'll never forget it. You saved my life. White Wolf. We fought side by side. Now we'll cross blades.
This wouldn't be necessary if I'd killed Yorveth first. Surret and orcs will drown in their own blood. Oh, I don't think so. My men will finish their task long before the Scoia'tael in the Pontar Valley realize you're dead. Ось він себе і видав. Surret and orcs. Who are they? Kingslayers the Scoia'tael are assisting in the Pontar Valley, in Upper Edirn. Цікаво. Витягне меча і нам не треба воювати. Який цікавий вибір, я навіть не знаю. Давайте поки що ж біле поговоримо. You killed Foltest. You'll answer for that. You're the only one who saw it happen. You'll do the answering. Цікава логіка. This doesn't need to end in blood. Tell me everything. Enough of this farce! Vedrai Enlay! What game are you playing? One that you just lost. Ось вам і співпраця. Give me my sword. Get the Kingslayer! I have to kill you. Try it, but I'm no king. Так, знову це місце. Such a pity we're on opposite sides. I see you still know how to fight. Так, і що ми зараз з ним будемо... дати мені якось час. They think I killed Foltest. It's your own fault for playing soldier boy. Так, ясно. А це взагалі перемогти можливо? Я йому навіть шкоди не завдав. Ага, я зрозумів. Why do you hound me? They think I killed Foltest. It's your own fault for playing soldier boy. Ах ти ж зараза. Слухайте, я не знаю, як його здолати, я йому навіть найменшої шкоди не завдав. Ось він, головний бос першого акту, я зрозумів. Why do you hound me? They think I killed Foltest. It's your own fault for playing soldier boy. Цікаво, чи цей прийомчик працює і на нього теж. Ого. Боляче. Так, а ну. Ах, ти ще й отруту якоюсь кидаєшся. Ах, ти ж зараза. Так, і як мені лікуватися? Я це думаю, може треба трошки повернутися наперед і випити перед цим ластівком. Це серйозна битва. Так просто не впораєшся. We need a ruse. Tell Letho you've... Так, я зрозумів. Be careful, Letho is Тільки я не зможу це зробити вже зараз, так? І знову ж таки незручна система зіль. Чому я не можу просто взяти і випити зілля, наприклад, прямо перед цією битвою? Мені треба це що, прямо робити? А, ну от, хоча б... Ах ти ж. Які хитрі. Так, то може я встигну це зробити?
У-у-у. We need a ruse. Tell Так, давайте ще раз. Хоча, мабуть, не встигну, надто мало часу дається. Давайте медитацію, алхімію і... Так, не чесно скажу я вам. Добре, повернемося ще трошки раніше. Куди? Наприклад, сюди. a lovely Let if you Так, про все це поговорити. not then let but in You- let's Verfe- Так, давай спочатку дещо зробимо. no, Zoltan. Your presence might raise suspicion. А, я можу самостійно туди піти. О, оце, слухайте, це зручніше набагато. Звісно, доведеться трошки походити, ну то нічого. Погнали. Просто, як на мене, без зіль бій з Лето виграти просто нереально. Надто він крутезний. Атю. Давай сюди зліземо, тут заліземо. Ну і побігли. Цікаво, як мені його здолати. Він використовує, в принципі, все те саме, що і я, але його знаки потужніші за мої. І виходить, що Лето – це персонаж книжний. Тому що в іграх ми з ним точно не зустрічалися. Отже, зустрічалися в книжках. Так, ану. Точку візьму. Може, встигну нею скористатися. Хоча це навряд. Так, все, десь тут зупиняємося. Давайте тепер пити зілля. Алхімія, випити зілля. Ну, власне, що нам треба? Ластівку. Що нам дає мангут? Стійкість до отруєння не те. Зменшує здоров'я, стійкість до горіння, зате відновлює наснагу. Ну, не знаю. Жайворонок мені тут не дуже подобається. Кіт не має сенсу. Ну, коротше, поки що єдине нормальне зілля – це ластівка. Інші дають забагато негативних ефектів. Добре, зробили ковть. Все, підйом, побігли. Угу. we need a ruse. Tell Так, все це було. if he's betrayed me, Letho is a dead man. Так, хто ви? Joe, Так, я говорив з Кіараном. Так, і це... Так, хто такі Сері та Іган? Ну, давайте цього разу скажемо, витягай меча. I don't see any other way to do this. Draw your sword. Enough of this farce. Vedrai, Enlay! What game are you playing? One that you just lost. give me my sword. Get the Kingslayer!
kill you. Try it, but I'm not king. Such a pity we're on opposite sides. I see you still know how to fight. Ну що, будемо пробувати з ним щось робити. Ага, ясно. Why do you hound me? They think I killed Voltex. Давай ще раз. А це взагалі пробити можливо? Так, ну якої шкоди я йому завдав, тільки я не дуже зрозумів, як саме. Мабуть, пасткою. Непогано для початку. Треба відновити всі очки сили, добре. Congratulations. Так, іди сюди, іди. Оп. Промахнувся. Набираємо сили. Так. Не кидайся в мене своїми бімбами. Це не було в книгах, його тут вигадали. А, я зрозумів. Добре. Дякую, що сказав. О, експеліармус, аватакедавра. Ай-яй-яй. You've no idea how many people were eager to help us. You really think they will all keep quiet? Your best time is running out. The others will be judged and condemned for sowing chaos. So, why? You were one of us, Geralt. You saved us. Now we're even. Your witch is good with magic. Think she'll be able to teleport me to Edirn. If she behaves, I won't harm her. I'll find you. See you in Edirn, then. Якраз той випадок, коли ти на боса наче перемагаєш, але все одно програєш. Where is he? Where's the Kingslayer? Fled. Yorvith? Captured. My men have taken him to Flotsam. The Kingslayer may attempt to spring him from prison. I doubt it. He needs Triss. Really? Why? I've set the elves against him so he can't move through the forests.
I have to find Triss first. Follow me then. That was a damn good fight. Тут щось є цікаве. Міцний довгий меч, картеч, танцююча зірка. Це мені типу нагорода за нього. Зазубрене лезо. Пастки теж позбираю. Трошки вони мені знадобилися все ж таки. Ну, в принципі, коли пристосувався до літа, то він вже став і не таким і складним. Цікаво, такий же самий він у фінальній битві, бо я знаю, що він є у фінальній. Так, добре, давай сюди, залазяй. Чудовий збалансований срібний кінжал, 9 штук. Добре, побігли. Знову ми у цій купальні, вже вдруге тільки цього разу. Не з таким добрим приводом. Але до Тріс він дістанеться раніше, я так думаю. Слідуйте за Роше, щоб врятувати Тріс. Я ж міг допомогти, виходить, Йорве, то з цієї миті ми билися вже за нього, так? Цікаво, наскільки відрізняються два варіанти проходження. We've got Yorve. That changes everything. What's going on, Geralt? Ти йдеш чи як? What's going on, Geralt? Що відбувається? Ти повільно йдеш, ось що відбувається. Та взагалі-то Тріс у небезпеці, а ти що, ледве плентаєшся? Давай, ніжками, ніжками. Тепер він взагалі відстав. Ну, красава, що я можу сказати. Так, ну давай пастку деактивуй і забери з собою. Ой, мабуть, треба триматися позаду нього, щоб він тоді біг вперед без перепину. І ще треба буде наварити ластівок. Бо вже скінчилося. До речі, дуже допомогла. Фактично нівелювала всі пошкодження, які я від літа ловив. Головне було не зловити їх забагато за одиницю часу. А в іншому, в принципі, нормально. Ухиляєшся від меча, ухиляєшся від його дальніх атак. Вони, може, і різні, та все одно за механікою майже однакові. Ловиш на Ірден і рубаєш. Ну, в принципі, мабуть, цей Ірден тут багатьох допомагає здолати. That was a damn good fight. Та я вже зрозумів, дякую. Ти ж за цим боєм навіть не стежив. Другий акт відбувається в двох різних місцях, залежно від вибору. Ого. Круто. Непогано зроблено для реграбельності, я б сказав. Ну і, звісно, в третій частині тоді Роше буде дуже ображений на Геральта. Я так думаю, якщо зіграти за Йорвета. Біжимо, біжимо. Привіт. Не знімуть їх колись з тої шибениці чи як? A truly triumphant entry. Long live Witcher Geralt! Long live Vernon Roach! Here's to you, noble lords! Long live Temeria! It seems we've given the Commandant occasion to throw a feast. Open barrels of the best wine. I want to see whole hogs on spits. I hereby declare a holiday. Celebrate, my lords. Today's my treat. No innkeeper or wench will take a penny from you. Here's to our heroes. Have a drink, Witcher. Кажеш, майже не впливають на третю. А тоді на що стільки питань задавав той нільфгардець про другу частину? Here's to you, Witcher. Так, а взагалі-то ми тут Тріс маємо рятувати. And don't worry about our prisoner. We'll take good care of him.
Ого. Down with Yorva. Боже, знову цей співун. Then Geralt whipped out a silver chain and throttled the beast. Her eyes popped and she spasmed terribly as she drew her last breath. That's not even the best story about it. I could... And here he is. Honorable ladies, noble lords, allow me to introduce Geralt of Rivia. I was so worried about you. Dandelion, we need to talk. Geralt, you're Flotsam's hero. Have a drink. Larito's buying. Йорвата втретє взагалі не було, а Рошель лише одну образливу фразу скаже. Малувато, так, коротше, не треба напиватися зараз. I'm busy right now. Won't wet your whistle with me, old friend? I need to find Triss. Triss? Oh, yeah, Triss. Totally forgot. She went to meet Sheila at her rented quarters to see this thingamy megascope or something. Anyway, here's to the beautiful ladies. The ladies will have to wait. I need you. Come on. I was lucky enough to get the key to Sheila's nest. Incidentally, for a big woman, the innkeeper's wife is surprisingly nimble. Come on. Біжіть до кімнати Шіали в заїжджому дворі. Аби ще пам'ятати, де саме це, чи вона там внизу. Куди? Я щось не второпав. Внизу? Ага. Так, коли веде кудись любисток, то це взагалі страшно. Хто його знає, куди він приведе? Чи ти не ведеш нікуди? І кімната там не згорить часом? Ого. Not good. Don't just stand there. We need to look for clues. Це ж один з Рубайл з Крінфріда, чи що? Sheila's bodyguard. His neck's broken. No wounds. So that's not his blood. Triss enters, breaks the guard's neck, then wounds herself? That's stupid. Ой. Так, що тут у нас ще є цікавого? Записники. What a mess. Somebody had a good time in here. Trashed everything. I don't get it. Someone else had to be here. Dandelion, look. What is it? Серйозно? A peephole. Someone might have been spying. The brothel's behind that wall. Maybe the madam saw what happened. Let's go. Добре. Мадам? Але ж мадам внизу. Давайте спочатку зазирну в цю кімнату. Все ж таки тут ця щілина, яка дозволяє підглядати. Але, схоже, це... Добре, пішли шукати мадам. Шіала. Щось мені здається, що Шіала тут була не просто так. Так, сюди. Знову ми біжимо до мадам, що вона знову грошей буде збивати. Взагалі, як таке бурмило, як Лето пробрався непомітно в місто, влаштував тут гармидер в центральній будівлі і залишився непоміченим. Може, Ельфійку варто було спочатку спитати? Ну, я й не подумав. No, tell me. He downs the flask, tries to get it on, falls fast asleep, and she wakes up a virgin in the morning. Так, панянки десь тут нема. Чи це вона? Я не йду сюди. Ні, це не вона. I'm bored. Панянки тут немає. Ну добре, погнали до гори. Він просто так виразно сказав спитати мадам, що я одразу пішов питати мадам. І замість того, щоб піти до борделю над заїжджим двором, як написано у завданні, побіг під. Ой, ясно. Щось я часто почав робити подібні помилочки. Добре, що є кому виправити. Що розкажеш? Welcome, Dandelion. You're in luck. Freebies today.
but you still have to pay for a tag team. Durai, this is Witcher Geralt. We just want to talk. Tell us who used this room most recently. Margot and me. Margot? The madam. What is it you want? Triss Marigold. Red-headed sorceress. She was in the next room. Do you know what happened to her? We weren't spying. I know nothing. There's no need to be scared. Just tell us what you saw. I know you looked through the peephole. Margot was nervous about the holiday. She told the girls to give freebies today. Then she took me to my room and we made love. Just as I was, well, we heard voices and Margot started spying. It was the sorceress and Cedric. Are you sure? Yes. We started fighting for the peephole, but finally Margot let me take a peek. Triss said she was going to see who the Ice Queen had spoken to recently. She approached the mirror and whispered something. There was a flash, and a terrible-looking man popped out of the mirror. What did he look like? Like a worm. A hungry old worm. Huh. I wonder... Triss was aghast, and the worm said, "Why so pale, Marigold? Have you seen a ghost?" Then he smiled maliciously, and... І хто ж це був? О, ви бачили ці іграшки? Хе-хе, Дімалі, що не має сподобатись. Why so pale, Marigold? Seen a ghost? What is it now? Greetings, Death Mold. I wondered who Sheila had been talking to recently. Spying on each other, I think that's new. What's your business? Опа, я маю обирати, що буде казати Тріс? Оце несподіванка. I'm pursuing the Kingslayer. Maybe you've heard something. That gives me the chills. Whoever he is, he's done for. You'll change your mind when the Kingslayer nails your ruler. Marigold, think as befits a mage, because right now you bring shame to all sorcerers. Foltest is dead. It's your fault, and as rumor has it, your Witcher lovers too. You don't believe that. What I believe matters little. The rumors do. You and your Witcher are finished in Temeria. Unless you catch the culprit. What did Sheila want from you? Why would I tell you? Because you hate her and only dislike me? You wouldn't miss the tiniest chance to make her life miserable. You're right. Sheila wants to unsaddle me to take my place at Henselt's side. Henselt hates sorceresses. Henselt lost his son and is having problems siring an heir. He is no longer a young man. She promised him offspring, said she'd guarantee a child if he finds a young, strong woman. You just need to... I know where children come from. prove she's lying, and I'll be most appreciative. I can't, which means you've got a problem. Slow down. I still play first fiddle, you know. What's Henselt up to? Are you out of your mind, Marigold? Be glad I'm even talking to you. I need to know what's going on. Help me, Deathmold, and I'll return the favor. You know nothing useful to me, and I don't want your graces. You don't tickle my fancy. You've heard that Philippa has left Redania? Yeah. Do you know where she is? I do. But first you'll answer my question. Fine. A single question in exchange for information on Philippa. А казали, не спрацювало. Цікаво. Одне запитання, кажеш. Що вам відомо про ці вбивства, що задумав Генсельт, що хоче Шиала в обмін на ліки? Я навіть не знаю. Давайте про Генсельта спитаємо. What are Henselt's political plans? You're insolent, Marigold, but I gave you my word. Henselt wants to wrestle the Pontar Valley from Edda, and to force that weed Stennis to swear fealty. Prince Dennis Demaven's heir. The same. Edan, bereft of the Pontar Valley, will become a principality dependent on Kedwin. Your turn. Philippa's in Bergen, a small town near the Kedweni-Adurnian border. I know its location very well. The remnants of Edan's army have assembled there, led by a lass said to have killed a dragon. Who's the girl? She commands a rabble of peasants, poor noblemen, and non-humans. Even Prince Stennis Demaven's son can't disregard her. But that's of no consequence. Henselt will trample those vermin and chase them off with whips. What's Philippa doing there? Telling you won't pay off, Deathmold. You know too little. Farewell. That's all. I didn't hear or see anything else. Цікаво. Dandelion, this is confusing. What do you make of it?
Later, Witcher. We need to find Triss. От, до речі, у любисток що, а в політиці помаленьку розбирається. Тож такі питання йому якраз доречно ставити. Have you ever spied on Sheila? I tried, but she always cast a spell and I couldn't hear or see a thing. Every time? She forgot once. But she just sat before those mirrors and whispered, "Where are you? Where?" That's all. Dandelion, who's Philippa? Do you know her? Philippa Eilhart, a sorceress counselor to King Radovid of Redania. She's a grand mistress of the world's most feted cuisine, politics. She's amoral in a crystalline way, so devoid of conscience that she's a phenomenon. Rumor is she's out of favor at the Redanian court, which, if true, she probably arranged herself in order to leave the capital. What happened to Triss and Cedric? I've no idea. Margot pushed me away to get a peek herself, but I heard a smash, shouting, and a fight. Margot covered the people with a picture she was pale and told me to keep my mouth shut. We sat for a while and left only when all was quiet. Margot went to her room and I haven't seen her since. But I noticed Cedric staggering away down the alley that leads towards the forest. Dandelion, wait here. I'm going to find Cedric. What about Margot? Right. We should look for her first. Cedric's blood. I just need to follow it. Так, отже, треба ще знайти Марго. Ідіть по кривавому... Стоп. Ідіть по кривавому сліду, щоб знайти Седрика і випити дозу котячого зілля. Але, хвилиночку, а Марго знайти? А де вона може бути? Та сказала, що вона у своїй кімнаті і відтоді більше не виходила. І кімната там внизу. Заходити збираєшся? Спасибі, погнали. Ever heard of doing it Witcher and Striga style? О, приїхали. He downs the flat, tries to get it on, falls back. Damn, we're too late. Why did she? Doubt we'll ever know. I'm getting Cedric. Прощальний лист Марго. Отакої. Так. Я бачу, що тепер для мене немає надії. Скоро я почую тупіт взутих ніг на сходах, потім кулаки в броньованих рукавицях стучатимуть в мої двері. Я визнаю, що була інформатором Йорвета, але імені мого кур'єра не розголошуватиму. Бернард Лоредо – огидна свиня, і я сподівалася, що хтось його заріже, як свиню, якою він і є. Зізнаюся, я бажала смерті всім одіозним екземплярам, що відвідували бордель, щоб стамувати свою хіть, а потім поверталися додому, щоб побити своїх дружин та похмелитися пивом. Я ненавиджу це місце, і з радістю його покину, хоча й не так, як собі уявляла. Всі, хто читає цього листа, знаєте, немає мені діла до ідеалів СВОЄ. Я просто хотіла його смерті. Ясно. Ось вам і зникнення. Як ніхто цього не помітив, я не розумію. А Лоредо би якось знайти спосіб прибити. Добре, котяче зілля, кажете. Давайте вип'ємо. От якраз котячих зіль у мене, здається, багатенько. Я сподіваюся, речі у моєму сховку переносяться з акту до акту. Не доведеться їх носити вручну. Прикольно. Так, добре, побігли. Прикольно тут діє це зілля. Сюди. Сюди. Кудись помирати пішов. Очевидно. You'll pay for our blood, Witcher. Get him!
Так, ще мені цих неприємностей не вистачало. Leave that hog! Skin the whore! Ого, ого, ого. Ай-яй-яй-яй-яй. Недобре. Дуже недобре. Чого вас так багато? Ану. Не влучив. Die, pig! Leave that hog! Skin the whore! А. Таки не влучив. Добре. Там їх цілих 5. Зараз треба спробувати наварити собі ластівок, якщо у мене є необхідні складники при собі. Рецепт ластівка. Угу. Є необхідні складники. Так, що це ви мені пропонуєте цілий спектр мутагенів витрачати на таке? Ви що, жартуєте? Так, що мені потрібно? Оця синя штука. Ага, етер. А в мене і немає іншого. Ну, мабуть, у складі є. Ну, в принципі, 2 ластівки додаткові має вистачити. Так, побігли. Очікування з КТЛ... Ой, точніше, нападу з КТЛів я трохи не очікував. You'll pay for our blood, Witcher! Get him! Ну, йдемо. Ну, так от можна потихеньку і розбирати. Засильні вони, щоб так просто брати з ними битися.
Що, не підходити, ні? Ще й не влучив. -1. Добре, там ще 2 лишилося. Пастку давай збирай. Меча з синіх гір забирай. Що тут у нас ще є цікавого? Ну, я тепер думаю, треба знову випити кота. І заодно ластівку. А тут не можна вчиняти дії. А чому? Мабуть, тому що тут ще є з ким битися. Так, 2 це забагато. А, ти ще й настрілювати по мені будеш? Ну, добре. Ще й влучив. Ай-яй-яй-яй, це ж треба. Так. Ну, скоєтелі неприємні суперники, тому що вони чудово вміють переривати удари. А ну, може мені вдасться так? Ясно. Я навіть далі пробувати не буду. І як від вас ухилятися, а? Так. Неприємні хлопці, вони ще й здалека стріляють і б'ють боляче. Ну, приїхали. І що мені з ними робити? Ухилятися від них не вдається. І якщо я просто буду бігати ось так, вони все одно влучать, так? Чи ні?
Весело. Нічого не скажеш. Як прибити відьмака? Та просто лучників на нього поставити. А в мене хіба не було вміння відбивати стріли, га? Але тут ще й не можна подивитися. Супер. А чи може... Чи може я так можу відбивати стріли? Мені, до речі, подобається, як він відбиває удар, просто виймаючи меча з піхов. Ну, приїхали два лучники, стали серйознішою проблемою, ніж все інше, що було. Так, це добре, хоча б одного з них привалило. Фух, здолали. Добре, ще й левелап є. Все, клади меча. Подивимося, чи не можна з них щось залутати. Можна, меч блакитних гір. О, все, несеш на собі за велику вагу. Стоп, не те. Треба меча викинути. А що за зазубрене лезо? 19-25. Беремо. Меч Крейдена ні. Оцей меч викидаємо. І треба буде сходити зайвого продати та поскидати. Я сподіваюся, тепер дії можна робити. Дякую. Персонаж. 3 таланти, до речі, є. Треба використати. Давно вже не заглядав сюди. Що у нас тут є? Розблоковує можливість перенаправлення стріл у бік стрільця. До речі, одне з них є, а от як ним користатися, ніхто не навчив. Метати кинджали, до речі, Геральт не вміє. Так, це все добре, але давайте звернемося, ну, мабуть, сюди. Пошкодження від меча збільшується. Шкода багатьом суперникам, це теж корисно. Здоров'я плюс 25. Цікаво. Розблоковує можливість давати відсіч ударам противника. Я думаю, це теж може знадобитися у дуелях на мечах. Все, поки що виходимо. Так, тепер їмо напої. Для початку кота, я не певен, що мені знадобиться ластівка далі. В крайньому випадку доп'ю ще і її. Ну що, татуха, вставай. Де там наші сліди? Це, здається, до міста, треба в інший бік. А, це ще один меч синіх гір, я не підніму, немає куди. І куди ж мене виведе це? Він взагалі стільки по дорозі крові втратив, що, мабуть, вже і все. Стоп, стривайте. Повернутися і знайти той слід ще раз? Що ти маєш на увазі? А, я зрозумів.
Це явно не те. Треба повертатися і знайти ще одне відгалудження слідів. Куди ж ще? Може, в цей бік? Будь здорова. Так, ну і що? І куди? Щось я заплутався в цих слідах. Поналивали тут кров'яки всі на світі. Так, цих людиняк я вже знаходив. Повертаємось. Отже, туди, то до скоєтелів, які нас не цікавлять. Ага. То може сюди? Хоча ні, це я повернувся до Флотзама. Та що б тобі? Але скоро закінчиться дія кота. Отже, від флотзамських, якщо йти постійно наліво. Куди дійду? Через це освітлення погано орієнтуюся в місцевості. Знову ці скотелі. А, гляньте, тут ще є слід. Ага. То, може, це воно? Знайшовся. Gwynblade. I no longer feel the pain. Always wanted to die among trees. Cedric, what happened? Triss asked me for help. I killed the Dwan guarding the door, and we broke in. Again, I killed a Dwan. I know. Where's Triss? A Witcher came in, attacked us. I tried to protect Triss. He was fast. Too fast for me. He hit Triss before she could cast a spell. He knew how to fight a sorceress. Then he ordered her to activate the megascope. He needed to get to Edirn, near the dwarven town of Bergen. Triss said it was madness, that she didn't have the coordinates. He gave her a strange look, threatening. Better give it your best. You're going first, with me right behind you. Then I passed out. When I woke, they were gone. I knew I was dying. The forest called me. Why, Cedric? Why did you get involved? Why did you? Sometimes we must. Have I told you about my visions? That's why I drink. It helps. I'm safe in a mist of vodka. See nothing, feel nothing. Cedric, calm down. But now I see clearly. You need to regain your memory. Only then will you understand who's killing crowned Dwan and why. How can I get it back? In Edirn. In a place tainted with dark magic. Where ghosts of the fallen will fight a great battle. Save their souls, and your memory will return. What's happening with the forest? I feel a presence. They come to bid you farewell. My forest. Buffet. Gwynblade. Farewell.
Сумна історія. То що ми робимо тепер? Geralt, where have you been? The Kingslayer, damn it. I almost had him. He fled. Teleported to Edirn. What? How? He forced Triss to cast the spell. Shit. Roach sent me to find you. We're setting off. He's learned something new. The Scoia'tael are also up to something big. What do you know about the Scoia'tael, Zoltan? They want to free Yorveth and the other prisoners. Your help will be crucial. When did you join the Scoia'tael, Zoltan? It's not like that. They're taking the prisoners to Drakenberg, a special prison for non-humans, bloody monument to human hatred. The Scoia'tael don't trust you, nor me for that matter. But you can change that. What's Roach planning? He went off on Laredo, so it must concern the Commandant. It's something important. I'll talk to them. Maybe Roach or the Scoia'tael can finally be useful. Говорить з Верноном Рошем у його каюті. Я так розумію, це на його кораблі? Чи де? Тобто його каюта це... Коротше, бордель це вже його каюта. Я зрозумів. Цікава у вас логіка. Ну добре, давайте збігаємо до нього. Якщо вже ми впустили Тріс. Яке неспокійне життя у магів. Просто собі сиділа, готувала закляття. Тут нате вломився якийсь бурмило такий, а ну негайно мене телепортуй. І ще треба сподіватися, що вона не постраждала під час цієї телепортації. Ух, так, добренько. Біжимо сюди, зараз швиденько збігаємо до Роше. І що там вже надумали скуйовджені таєлі? Я думаю, ми, здолавши Йорвата їх всіх, та його розпорошили. А це вартовий спить на посту, чули? Каюта Роша. Vernon's waiting inside. How did it go? Did you get him? The Kingslayer fled to Vergen in Edirn. He forced Triss to teleport them both. Damn, he's made a mockery of us. If that's how he wants to play, I'll make him regret it. I heard you have news for me. Laredo has a deal with Kedwin. That merchant living in his house is Henselt's agent. For a pouch of gold, the good commandant promised to support Kedweni troops in the event of a conflict. So what now? I want that spy, to squeeze him for information. And I've sentenced Commandant Laredo to death. Roach, we have to sail. We need to get to Edirn. I'm not leaving until I deal with Laredo. The spy may know something about the Kingslayers. I wouldn't be surprised if Henselt of Kedwin was behind all this. All right, let's deal with this spy. Listen very carefully. I'm not repeating this. We have two targets. The first is a Kedweni spy, Arnold Malaga. I want him alive. The other is Bernard Laredo, the trading post commander and a traitor to Temeria. We don't let his kind live. Arnold almost never leaves the residence, so we need to strike there. To get inside, we'll use Vess's unusual talents and Bernard's habits. Stop calling him by his first name. It really rubs me the wrong way. Whatever you wish. Laredo's house. The first floor contains guest quarters. Geralt had the opportunity to take a look. Regular patrols. Second floor, Laredo's bodyguards' quarters. They think they're the toughest warriors this side of the Yaruga, but really they're lame drowners dressed in colorful gambesons. Third floor, the Lion's Den. Here Laredo stores plundered valuables. It's where he sleeps, shits, and wanks off while staring at the statuette of a she-elf. Only the following are allowed to enter. Arnold Malaga, Laredo's mother, his cousin, and whores. I'm not sure I still have that frog. After making his round of the trading post, Laredo always orders two ladies. Vess will act as one of them.
The house is a bloody fortress, but Laredo had it enlarged. The Witcher will enter through the extension. Vess will open a window for you. Once in, you'll have to improvise, Geralt, but you'll have the element of surprise. Vess can hold her own, too. Zenon and Rickard will cover you from vantage points. If things get hot, lure those horsens near the windows. I'll be in the courtyard with the rest, ready to enter in the extreme. I repeat, in the extreme. That's all. Any questions? No? Let's get to work. Що, пішли ламати Лоредом? Чекайте в провулку на задньому дворі маєтку Лоредом. З ким вони там б'ються, я не розумію. Добре. Так, де? Де у нас той замок? Угу. Я зрозумів. Ну, побігли. Відьмаку каже, будь обережний з мечами. Серйозно? А то Геральт не знав, що з мечем треба бути обережним. Угу, зрозумів. Тоді чекаємо темряви. А чого це не можна вчиняти дії, а ну? Та ви жартуєте, чого я не можу вчиняти дії? Що таке, ви що? Кажете, що я маю чекати реальний час, щоб... Алло, о, спасибі. Ти диви на них. І я думаю, варто випити ластівку на таку справу. Your chariot awaits, fair youth. The good spirits of this tower will guide and protect you. Так, залазь. Квест провалено. Прання богохульника. Он як. Ясно все з вами. Так, ну давайте так, в такому разі. Вже тоді наступного разу будемо це закінчувати, бо вже доволі пізно. І все таке, якщо ще треба возитися з речами богохульника, то, мабуть, я просто за кадром підготую все потрібне, а потім вже одразу на наступній трансляції зваримо ці речі. Я і не думав, що цей квест провалиться. Сподіваюсь, в мене взагалі знайдуться необхідні ресурси. Ну що ж, всім дякую за увагу. Приходьте ще.